Це шоколадка KitKat Crunchy і з ігрою Candy Crush. Це там просто такі от, де там оці от штучки передвигаються, цукерочки такі. Всім привіт, з вами Супандрій, ми будемо робити дегустацію цієї кіткаточки. От, я взагалі просто, я люблю дуже сильно шоколадки. І це мені каже, що це моє саме любиме лакомство. Так, відкриваємо. Що в нас є? В нас є кіткат, але тут є ще три кусочки, які можна і розділити. От. Да. Чи не виходить? Так, ще раз давайте. Ой! Ну. Давайте пробуємо. Три, два, один. Ой. Ну там. Це може смакати там. Вони знаходяться в АТБ. Ми ж їх купити. Сьогодні точно пока-пока.